Корупційне князівство одного директора. Ну і з його появою в училищі почався сущий цирк. Діти будуть платити по 200, 300, 400 гривень за кожне порушення, а порушень не було переліку. Наприклад, не застелив ліжко, або не виніс сміття, або не витер стіл. І власна освітня реформа для учнів-залізничників. Плити розрібали, бордюри витягували. Зимою сніг лежав уже. Чи зуміють освітяни міста та області навести лад із самодіяльністю директора і викладачами з фіктивними документами в училищі? Вівторок, 22.00. Проект «ВІП-розслідування» на телеканалі «Правда тут, Львів».